Всем привет, Рома. Майнкрафт Вайф Рома. День добрый, день добрый. Майнкрафт. И я. День друже. Обжешь так. Моряк. Моряк. Ліхтарик. В Майнкрафті. Борзо. Чайник. В Майнкрафті. Давай.
Давайте посмотрим. Тут. Ольга. Клієнта дуже. Ава. Не.
тоді, коли відповідно дитина чудові, бо з 5 років обов'язкова освіта. Інструкція, напевно. Слухай, ти так зараз, коли говориш про українську, хоча сама ти виросла в російськомовній родині, коли до тебе ця українськість і таке ставлення до мови прийшло таке усвідомлення. Це було свідомо? Де ти Чи заряд? саме після початку повномасштабного вторгнення? Телевізійники, мої колеги, можливо, пам'ятають той момент, коли я Мілка. почала публічно вчити українську, коли я стала працювати на прямому каналі, і там я вже стала говорити українською, і ми з цього зробили такі на
Якби зараз, наприклад, під час війни ти думала знову таки такі фільми, які ти вважала? Я абсолютно я розумію тих людей, які займаються сексом. А ти зараз опинилася в цій американській Ну блин, так. Пам'ятай. Печально. Оп.
Е. Типу. Сказать кому-нибудь. Сказать кому-нибудь. Друг. Сказать кому-нибудь. Сказать кому-нибудь. А потім виходиш і дощ полився, а мені цього Ой, так. а в якому році ти почала про Емірати писати для нас? Я не кажу зараз. А ти не писала місяці? А тоді про те, що ну так, звикли вже, що там не мало часу на опрацювання цих рефлексій. Я розумію, що мені потрібна терапія, мені соромно, що в мене немає терапевта.